Один шанс на життя із тисячі. Проти ночі на 12 вересня у лікарню імені Мечникова у критичному стані привезли старшого сержанта із зони ООС. Пацієнта одразу направили в реанімацію. Снайперська куля ввійшла під лівим оком Володимира ближче до носа і вийшла крізь ліву скроневу кістку. На своєму шляху вона повністю зруйнувала ліву півкулю мозку. Зазвичай за таких обставин помирають на місці. Де саме 24-річний боєць отримав наскрізне поранення голови, зараз невідомо. Першу ж медичну допомогу хлопець отримав у Свиридівській лікарні. Це єдина інформація, доступна лікарям. До 4-ї ранку вони боролися за його життя. Третину мозку довелося видалити. Наразі стан Володимира стабілізований. Після операції він відкрив очі. Це відламки черепа, які залетіли глибоко в головний мозок. Все удалось на операции. В настоящее время надежда на выживание. И врачи-реаниматологи делают возможное-невозможное, чтобы хлопец выжил.